вчора надійшла інформація на 102 про те, що в даному будинку на проспекті Свободи 23 чути такі дивні звуки і є тріщини в будинку. Зателефонували мешканці даного будинку. Оперативно виїхала поліція сюди, служба ДСНС, і мешканців відселила з даного будинку. Тобто вони вийшли з будинку, і тоді після цього стався обвал внутрішнього флігеля даного будинку. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні обстеження службою ДСНС, проводяться слідчі дії. Крім цього, також працюють проєктанти, встановлюють відповідні причини, чому так сталося. Одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. Окрім тих, що ми чітко розуміли евакуйованих людей, єдиної інформації, яка в нас не було, це по цій подобовій оренді. Нашими працівниками з залученням кінологічного відділення ми повністю розчистили можливі місця знаходження людей. Потерпілих, загиблих виявлено не було. Якщо ми говоримо про те, чому сталася така річ, ймовірна є причина виконання будівельних робіт у будинку номер 21. Власником даного будинку є товариство з обмеженою відповідальності Freedom Avenue. Крім цього, є також земельна ділянка, яка виділена для цієї компанії. На нашу думку, відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини, і в подальшому інформацію ми вам надамо.